Структура шортова, цикл дня шортовий, ліквідність всю забрали. Все говорить про те, що краще відкривати шорт. Зараз детально вам покажу угоду по євро, яку я відкривав, на якій забрав 2% прибутку. Отже, почнемо з вами з контексту. Контекст я розглядаю на своїх угодах тільки за допомогою структури. Я не дивлюсь старший таймфрейм, тому що на дистанції він мені не допомагає. Мені дуже сильно допомагає структура. Це я вам демонструю в своїх звітах. Отже, в мене 21 число. Для себе о 10 ранку в Лондон, коли є вже відкриття Лондона, що я для себе бачу? Наступне, да? Бачу, що у нас є вже злам структури в шорт. Натяк на злам, але все одно я буду дивитись шортовий, тобто в мене буде більш шортова предвзятість. Що я для себе бачу, де вже є якась важлива ліквідність, від якої я би міг дивитись шорти або лонги. Ну, зараз бачу, що в нас є ліквідність тут. Чому я ставлю ліквідність для Нью-Йорка? Тому що Азію я не розглядаю в Лондоні зовсім. Для мене це слабка ліквідність, конкретно тільки для Лондона. Якщо я буду дивитись ліквідність Азії, то тільки в контексті з доп-ліквідністю за вчорашній день. Що ще для себе бачу? Бачу для себе, що ще є ось у нас тут ліквідність. Цю ліквідність можу розглядати зранку, тому що якщо ринок підніметься так високо, я буду вже розуміти, що він забрав і Азію, і якусь частину вчорашнього Нью-Йорка. Як я взагалі розглядаю, чому для мене тут важлива ліквідність? Тому що ринок, алгоритм, як хочете це називаєте, він для більшості трейдерів малює шортові рухи. Я вам зараз це показую просто банальною там, підтвердженням структури, але знову-таки, якщо розглядати інші стратегії, інші якісь підходи до трейдингу, не тільки смарт-мані якийсь, не тільки лід, то більшість трейдерів для себе тут бачать шортовий рух, і всі ці трейдери, вони будуть відкривати шорти. Тобто для мене на зараз о 10 ранку я бачу чітко, що для мене є важлива ліквідність зверху над Азією, і сама Азія, від якої я би хотів взяти поки що, поки хотів би взяти шорт, або якщо я хочу брати контртренд, тому що чоч це все-таки тільки натяк на злам, мені можна це оцінювати як ціль і брати лонговий рух. Але в чому проблема у мене на зараз? Тому що для лонгового руха в мене немає знизу зони, від якої б я міг цей рух відкривати. Тобто в мене немає пої. Від дисбалансу, хтось може сказати, можна взяти було би. Я дисбаланси не торгую. В майбутньому я зніму вам відео по дисбалансам, постараюсь детально розповісти, чому я в дисбалансах угоди не розглядаю. Я знаю, що ціна там розвертається, але, в общем, я не беру угоди від дисбалансів. Тобто мені потрібна якась ліквідність. Якщо опиратись на ліквідність знову-таки поточної мінімуму Азії, то знову-таки я би розглядав тут тільки в контексті сесії Нью-Йорка. Тобто, якби я це і розглядав, то тільки в Нью-Йорку. Але ми бачимо, що Франкфурт о 9:30 цю ліквідність вже забрав. Ресвіп Франкфурта мені абсолютно не цікавий. І ще один нюанс, чому ця ліквідність, яка є тут, вона не то, що не важлива, її там дуже-дуже мало. Чому? Тому що за цим лоєм сформувались тільки ті трейдери, які працювали тут на М1, М5, якісь краткосрочні алгоритми можуть бути ще, стоп-лоси цих алгоритмів. Тобто для мене ця ліквідність не цікава. Для мене не було, скажімо так, загнано тут багато трейдерів в лонг, тому що я не можу для себе сказати, що цей лой мені важливий. Тобто немає прориву вгору, тому я цю ліквідність абсолютно ніяк для себе не розглядаю. Тобто я бачу, що ліквідність є, кудись цей лонг можна було б не кудись, а конкретно в цю ліквідність його б можна було взяти, але, на жаль, для мене немає пої. Що далі? Лондон відкрився, трохи пішов ще вниз. Що я для себе ще розумію далі вже? Тепер бачу, що у нас є тут не просто фітіля, у нас це підтверджується ще. Окрім того, що було підтвердження там тут, було підтвердження тут, ще й тут зробили зранку підтвердження. Це так само для мене буде важлива ліквідність.
яку теж я буду розглядати в Нью-Йорку. Все, що будує, скажімо так, ранок, я все це розглядаю в Нью-Йорку, ніколи не дивлюсь це в Лондоні. Далі ринок розвивається, і Лондон, в принципі, робить якийсь ще раз ресвіп. От знову таки, скільки разів я тут страждав, коли ми просто торгували Азію, коли я тільки-тільки вивчив стратегію там Smart Money, це було дуже давно. Коли от начебто і ліквідність в тебе є, і ринок це все свіпає, і дає якийсь злам тобі, а тебе потім просто бере і розвертає. Хоча, якщо подивитись і глобально, да, не використовуючи зараз цю структуру, то глобально контекст у нас лонговий, і дисбаланси ось є, але чомусь це не працює. Отже, для себе бачу, що структура в мене вже підтвердилась в шорт. Тобто в мене був натяк спочатку, да, за вчорашній день. Сьогодні, після закріплення цієї свічки, в мене вже є чіткий. Структура мені чітко говорить, в тебе шорт. Окей. Що я для себе бачу? Бачу, що тут ще там заганяють, ще робиться відкат, знову заганяється якась ліквідність, але, опять-таки, це для Нью-Йорка. Ну і на зараз вона мені не важлива, бо дуже маленький відкат, це точно не цікаво торгувати. Що відбувається далі? Ринок дуже стрімко починає рости. Звичайно, всі трейдери, які заходили отут по цим всім босам, які ви бачите, ще раз кажу, я просто для того, щоб малюю ці боси, для того, щоб ви розуміли, де є підтвердження структури в шорт, але ця картина, вона набагато ширша. Її дуже довго розповідати в одному відео. Просто я вам візуально це показую, щоб ви розуміли, де будуть стояти стоп-лоси і чому. За цими червоними лініями. Всіх цих трейдерів, які шортили по тим чи іншим стратегіям, тут і Smart Money, і таке далі, і інше, тобто вони всі отримали зараз стоп-лос. Всі отримали стопи. Я бачу, що да, потенціал був класний, і я, якби десь тут брав лонг, все би було супер. Але знову-таки натякаю на те, що в мене немає POE. Тому я просто чекаю. Що я на зараз для себе бачу? У мене відкривається Нью-Йорк. В ідеалі для мене зараз побачити зняття цієї ліквідності. Але навіть зараз я розумію, що ми вже дуже багато знімаємо цієї ліквідності, тобто навіть на зараз вже дуже багато зняли ліквідність. Але є питання з оцим максимумом. Ринок до нього підходить і робить, ну, я дуже пролистав вам одну свічку, і робить зняття. Давайте я трошечки крупніше це зроблю. Воно, звісно, не ідеальне, тобто тут свіп дуже-дуже малий, але я такі свіпи не дуже люблю, але, ну, знаєте, любиш, не любиш, треба торгувати. Я розумію, що навіть цього вже достатньо, що він забрав, з таким навіть невеличким свіпом все одно тут може відпрацювати вже угода. Тому я переходжу на М1 і для себе розглядаю угоду по зламу структури. Тут вже кожен заходить як там бажає, я маю на увазі, я для себе чекаю злама структури по бос. Є багато різних варіацій, як можна визначати бос. От, але я для себе там заходив по цьому лою. Тобто я дочекався, звичайно, тілом підтвердження структури, і по ринку я зайшов трошки нижче, але в цілому відбувалося це так. І моя ціль була 2%. Тобто десь приблизно там до середини Азії. Переходимо на. Хоча, в принципі, давайте покажу вам М1, як ця угода закрилась. Вона закрилась дуже швидко, дуже швидко. В чому ще був принцип, що тут я хочу взяти. Ну і чому, окрім ліквідності, да, як я вже на початку сказав, тут можна було ще брати угоду в шорт і не забрати тільки там 2%. Да. Наприклад, можна було закрити тут 80% свого обсягу і тягнути цю угоду на лой. Чому так можна було зробити? Тому що у нас на цьому розвороті вже інша група трейдерів для себе бачила, що правильно – лонг. І ці трейдери заходили. І ці трейдери заходили якраз на оцьому розвороті. Навіть якщо вони тут заходили десь вище, все одно стоп-лоси були за цим лоєм. Тут немає більше ніде відкатів. Всі трейдери будь-яких стратегій в більшості своїй ставлять стоп-лоси за фракталами, за якимись відкатами.
Хтось із вас може сказати, що ну підожди, хтось міг заходити там від якихось дисбалансів тощо, але ну, ви самі бачите, що, ну, наприклад, ось тут хтось міг зайти від дисбаланса і поставити свій стоп-лосс за там, цією свічкою або за цією свічкою. Таких трейдерів дуже-дуже мало. Ми зараз з вами розглянули дуже вузький такий трейд, хто заходить тільки від дисбалансу, хто буде ставити свої стоп-лоси тільки за свічкою там дисбаланса. І знову таки, ну, на таких хаях, коли забрали ліквідність, ну, дуже під питанням, скільки там людей зайшло. Тобто це дуже вузька така, скажімо так, дуже цих трейдерів дуже-дуже буде мало. От, навіть якщо і заходили. От, але все одно бачимо, що да, когось могли загнати дисбаланс, да, дали якийсь рух, звісно, хтось міг зайти. Що тут ще? По-перше, цикл дня. По-перше, навіть, я б сказав, знову-таки структура. Цей чоч – це тільки натяк. Я би сказав, що це більше забрання просто більшого індюсмента. От і все. Потім цикл дня. Свінг-іоди. У нас сформувалася Азія, зняли Азію знизу, зняли Азію зверху, і повністю закриття цього цикла дня, воно відбувається внизу. От, тобто у нас є структура, у нас є цикл дня, ми забрали всю ліквідність. Вся ліквідність, яка в нас є зараз, вона знаходиться тільки тут. І ринок далі просто забирає цю ліквідність. Я забрав ще раз свої базові 2%, тому що я стараюсь тягнути угоди тільки тоді, коли вже там в мене в портфелі за місяць набити певний стейк. От така, друзі, була угода. Якщо вам тут щось сподобалось або не сподобалось, пишіть, будь ласка, коментарі. Мені цікаво, чи зрозуміло вам, що я вам розбираю, чи розумієте ви мене, чи є, може, у вас якісь питання. Задавайте їх, будь ласка, в коментарях, я на все буду відповідати, все читаю. Всі ці угоди я розбираю щоранку в Діскорді, розбираю о 10-й, розбираю премаркет Нью-Йорка. Всі прибуткові і, ну, звичайно, і збуткові угоди, всі вони розібрані в Діскорді. До нього можна долучитися, посилання є під відео. Також підписуйтесь, будь ласка, на YouTube. Буду вам за це дуже вдячний. Бувайте, друзі!